Про один із найважливіших аспектів – цифрову епоху, кібербезпеку – говорили на тренінгу в Закарпатській обласній бібліотеці. Сьогодні захист персональних даних став ще вразливішим. І кожному громадянину важливо знати, як вберегти себе від ймовірних кібератак. Перше, що має зробити користувач соцмережами – в першу чергу підібрати пароль. Найоптимальніший варіант – 12 символів, тому що людська пам'ять має його потім якось обробити. І, власне, ми говоримо, що в паролі мають бути великі літери, маленькі літери, мають бути цифри, мають бути різного роду знаки, але не діакритичні, тому що не всі системи сприймають їх. Ну і, власне, має бути якесь кодове слово для людини, яке вона з легкістю запам'ятає і, власне, потім буде використовувати. Ще одне важливе правило – підібрати різні паролі для соцмереж. Чимало людей нехтує цим і наражає себе на небезпеку. Загалом на занятті слухачів ознайомили з кількома аспектами кібербезпеки, зокрема діпфейками, реалістичні підробки відео, які можуть ввести в оману глядачів. Присвятимо частину заняття тому, що ми будемо говорити про діпфейки і, власне, розбирати саме корисний момент з діпфейків, тому що доволі великий відсоток, це 96%, припадає на фейки, які мають або порнографічний характер, або виманюють кошти. Лише 1% – це діпфейки, які несуть користь якусь, наприклад, навчальну мету. Для суспільного життя в еру цифровізації важко уявити існування без смартфонів та іншої техніки. Тому користувачі мають бути обізнаними з можливими загрозами та знати, як їх подолати. В наш час, коли багато інформаційних атак серійних і багато фейків, ну взагалі ця проблема з такою з тотальною комп'ютеризацією, вона потребує певних знань і навиків. Тому я думаю, що сьогоднішній тренінг, який буде цілком присвячений цій темі, ну буде дуже корисним для тих, хто прийшов до нас. За спостереженнями тренерки, випадків успішних кібератак на її практиці стає менше. Люди почали відповідальніше ставитися до своєї безпеки та стали більш пильними до підозрілих повідомлень.